Ольга та її родина, у якій троє людей з інвалідністю, живуть в модульному містечку з 2015 року, відколи виїхали з Донецька. Условия, скажем, ну, не совсем, скажем, квартирные. Вот, все мы должны это понимать. Но все то, что зависит от руководства городка, они, в принципе, выполняют. У нас в нашем модуле, если что-то ломается, какая-то техника, что-то приходит в негодность, неисправность с течением времени, потому что уже, извините, 8 лет мы здесь живем, поэтому мы все это решаем своими силами. Ну вот как-то так, тесновато, да, ну мы уже как бы привыкли. Кое-что мы делаем сами, уют создаем, то есть пытаемся как-то немножко компактно все это, чтобы было, потому что места немного. Приобрели холодильничек, потому что у нас очень маленький, и для нашей семьи он немножко маловат, тот, который здесь был. Диванчик, ну, как бы постельная, матрасы мы все покупаем. Ванная у нас есть, машинка, мы сами себе ее приобрели, и бойлер в этом году мы купили. Ірина – багатодітна мати. Разом із сім'єю виїхала з Донецька в 2014 році до села Приютне, що біля Гуляйполя. Від початку повномасштабного вторгнення довелося тікати звідти. Від 30 березня 2022 року родина мешкає у модульному містечку. У мене тут мама з 2015 року в першому блоці. Вона тут давно вже живе. І тепло, і дуже гарно. І головне, що не так бахкають, як там у нас. Тут допомагають дуже хорошо, мені подобається, і сюди привозять їжу в обід. Раніше було, да, таке, що машинка одна була поломана, а нічого, потім зробили. До 1 квітня мешканців модульного містечка обслуговувало комунальне підприємство «Наше місто», на діяльність якого скаржилися. Через оптимізацію роботи запорізьких комунальних підприємств відбулося його об'єднання з КП «Запоріжремсервіс», каже його прес-секретарка Лідія Гвілава. Рішення про об'єднання підприємств «Запоріжремсервіс» та «Наше місто» і відповідно надання в управління «Запоріжремсервісу» модульного містечка дійсно було прийнято 7 грудня минулого року. Але треба розуміти, що між прийняттям рішення та його практичним втіленням завжди проходить певний час. Ми прийняли в управління модульне містечко. Вже за перший тиждень роботи було відремонтовано покриття підлоги загальною площею більше 70 квадратних метрів. Іде обстеження комунікацій, будівель, стану техніки, яка перебуває у містечку. Нову побутову техніку модульному містечку передало комунальне підприємство «Інститут розвитку міста», каже його директорка Вікторія Гінтаєва. Ми встановлюємо саме в модульному містечку холодильники, пральні машини, електрочайники, індукційні плити, мультиварки, мікрохвильовки. Ми розуміємо, що велика кількість людей, тому техніку, коли нам з міжнародними партнерами, ми погоджуємо для того, щоб не тільки ми поставили і виконали свою функцію, щоб ця техніка служила для людей. Нас тут камни поміняли, да. А там саме коліна, все от це внутрі теж. Ми заказали коліна. Якщо можна, да. На першому і второму теж там. Ми заказали. Просто коли є можливість, ми стараємося самі. За словами Вікторії Гінтаєвої, нині побутової техніки у модульному містечку вистачає. Встановлення, докомплектацію та ремонт здійснюють за рахунок місцевого бюджету працівники комунальних служб. Олена Пода, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.